Всім привіт! Я рада вас бачити знову на моєму YouTube-каналі та Інстаграмі. Я знову повертаюся до своєї творчої діяльності, але за мною стоїть класна, чудова, потужна технічна підтримка та можливість записувати більш якісніші ролики. Тому сьогодні офіційно я відкриваю свій новий творчий сезон мого Інстаграму, Ютубу та соцмереж, які допоможуть вам дізнатися про музику більше та розвинути свої творчі таланти. Моя перерва в записі роликів обумовлена багатьма факторами. Я змінила місце проживання, певні зрушення в особистому житті, зміна університету, але найстрашніше, що зі мною сталося в цей період, за ці 2 місяці, це те, що з життя пішла моя бабуся Михайличенко Ніна Богданівна. Цей період ми переживали з родиною дуже тяжко, але за смертю йде нове життя і нові починання. Тому я тут знову, я не здаюся, я пробиваю цю скалу, а ви мені будете допомагати розвивати україномовний контент в Ютубі своєю підпискою, лайком та коментом під кожним моїм роликом. Давайте починати наш творчий сезон разом з прекрасної теми. Ідеальний урок вокалу. Це питання турбує і початківців, які тільки починають займатися співом, і маститих вокалістів та вокалісток, що досі шукають формулу класного уроку співу. Сьогодні я вам розкажу про це, про мій досвід та досвід моїх учнів. Перший урок вокалу починається зі знайомства з особистістю та голосом. Викладач повинен налаштувати вас на хорошу творчу атмосферу, але щоб ви не були дуже розслаблені в такому гіпотонусі організму. Спочатку викладач бере не дуже складні розпівки, вправи. Ми знаємо, що голос на початку заняття, він такий може бути трішки кволий, не в тонусі. Тому ми таким чином пробудовуємо собі таку стежку хорошої продуктивної роботи. Друге за важливістю. Спочатку в нас іде розпівка. Розпівка – це розігрів голосового апарату та настройка вашого слуху. Коли я чую, що викладачі або хормістери працюють без розпівки, мене це дико обурює. Уявіть собі, що ви приходите в спортзал і ви відразу берете страшні великі навантаження. Що може бути? І розтяжіння, і якісь травми, і тому подібне. Тому для мене, коли викладач вокалу не займається на початку заняття розпівками, якимись правами, вокалізмами, це дорівнює непрофесіоналізму. Тому обов'язково педагог або хормейстер, якщо ви працюєте з хором, повинен взяти розпівки, настроїти вас. Також у своїй педагогічній та виконавській практиці я залучаю дихальні вправи, які розвивають мені вокальне дихання. Так, це тавтологія, але це так. Що таке дихання? Ви самі знаєте, це основа хорошого класного вокалу і естрадного, і академічного, будь-якого. І, до речі, ці вправи я роблю більше 10 років. Тому, якщо ви хочете з ними познайомитись, приходьте до мене на урок вокалу. Третій пункт. Викладач підбирає репертуар згідно ваших технічних можливостей та бажання. Ніколи викладач не буде нав'язувати вам твори, які вам не подобаються або вам не по силі. Поки що. Ви обов'язково узгоджуєте твори разом. Пісні чи арії. А потім на практиці перевіряєте, наскільки це класно звучить на вашому голосі. Є навіть така фраза «твір ліг на голос». Тобто всі параметри зійшлися. Вам він і подобається, і він підходить вам з технічних можливостей. Тому, якщо викладач дає вам пісню Крістіни Агілєри «Hurt» на першому занятті, і ви ніколи не займалися цим, то треба звернути на це увагу та переглянути його пропозицію про твір. Четверте. Урок вокалу завжди проходить в тонусі, але ви розслаблені та енергічні одночасно. Звісно, бувають різні дні. Уроки вокалу ніколи не будуть схожими один на одного. Але в середньому показник має бути саме такий. П'яте. Закінчення уроку має бути тільки на хорошій ноті, в прямому і переносному сенсі. Що це означає? Коли ми закінчуємо співати, закінчуємо урок, нам важливо, щоб м'язова пам'ять запам'ятала саме хороший, вдалий варіант в складному або в не дуже місці. Таким чином, голосовий апарат, ваша свідомість і підсвідомість буде запам'ятовувати, фіксувати саме той вірний варіант співу
проведенні. І, звісно ж, співаємо не тільки для того, щоб попасти в резонатор, добре вдихнути там животик, діафрагматичне дихання, а й для настрою. Я думаю, що більшість викладачів забуває про цей аспект, але емоція, враження, експіріенс зі співу, з уроку вокалу, він один з найважливіших. Тому обов'язково закінчуйте на позитиві, щоб ви йшли з уроку радісними, веселими. А якщо ви викладач, ваша задача – надихнути учня, змотивувати на ще більш кращий результат через емоцію та, звісно, через про те, щоб подумати, як заспівати ці твори. Я впевнена, що коли ви будете використовувати на практиці ось ці поради, ці 5 невеличких порад, то ваш урок вокалу злетить вгору і результат вас дійсно задовольнить. Дякую вам за те, що ви приглянули це відео. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, шерте це по своїх соцмережах. І пам'ятайте, слухайте тільки себе та якісну музику.